Ніхто не забутий. У середмісті Івано-Франківська відкрили пам'ятну дошку першому директору Станіславського вчительського інституту, зараз Прикарпатського університету. Його нинішній ректор Ігор Цепенда каже, саме під керівництвом Федіра Плотницького прикарпатці змогли навчатися рідною мовою у часи тоталітаризму. Зокрема, ним були закладені фундаментальні засади майбутньої альма-матер. Це максимально створити такий тандем між вчителем і студентом, який би давав можливість максимально наситити знаннями студента, і викладач отримав задоволення від того, що його учень йде далі від нього, збагатившись його знаннями. Ця традиція залишається в діяльності Прикарпатського національного університету. Друга світова забрала великого педагога. У 44-му він помер у катівнях гестапо, попрацювавши директором інституту лише рік. Попри це, Федіра Плотницького пам'ятають і досі. Знак пам'яті Плотницькому є одночасово знак вдосконалення розвитку нашого університету. Тому місто вважає, що це дуже добра справа зроблена, і це є пам'яттю для всіх поколінь студентів, які сьогодні ще навчаються, тому що місто творили такі люди всі часи Плотницькі. Максим Вепрек, Віталій Маглатій, телеканал 402.